Отож, після скількох місяців боротьби, мітингів, протестів, які так звані євробляхи проводили і під Верховною Радою, і під Кабінетом міністрів України, а також і по областях усієї країни, депутати таки спромоглися прийняти закон про розмитнення. Цебто дозволили легалізувати автівки, які старше 2010 року. Але, вочевидь, акції не припиняться. Чому? А це тому, що активісти. Власники автомобілів на Євроном Рах не задоволені тим законом, який прийняли депутати. Давайте коротко, що ж це за закон зі слів народних депутатів. Будь ласка. Рада легалізувала так звані євробляхи. Законопроект, який дозволить розмитнювати всі автівки з іноземною реєстрацією, підтримало 250 народних обранців. Депутати змінили акцизний податок за тисячу кубів бензинового двигуна. Пропонують платити 50 євро. А за дизельну тисячу кубів 75. Отриману цифру потрібно помножити на вік автівки. Також необхідно доплатити 20% ПДВ від вартості авто та 10% візного мита. А ще збір до пенсійного фонду. Щодо акцизів, протягом 90 календарних днів люди матимуть змогу отримати знижку на акциз, понижуючи коефіцієнт 0,5, тобто зниження ставки вдвічі. Ну от, За словами Ніни Южаніни, виходить ось такий у нас закон. Його Може підписати президента, може і не підписати, і тоді він вступить в дію, якщо підпише. Існує, знаєте, така думка через те, що незадоволення активісти, така політологічна і конспірологічна, що Порошенко не підпише законопроект, його заветує. А автоєвросила його офіційно підтримує як кандидата вже напередодні виборів. Існує і навіть така річ. Але зараз не про конспірологію, не про політику, а саме про євробляхи. Порахував я за цим новим законом дві автівки. Перша це Renault Megane 2010 року. На бензиновому двигуні 1,4. Виходить, цей автомобіль в Європі 3,5 тисячі євро, розмитнення 1,5 тисячі євро. В принципі, ну, окей, стає непогано, нормально. Ціна адекватна. 40% розмитнення від вартості. Якщо вже взяти, наприклад, шкоду Октавію, таку автівку 2006 року на дизельному двигуні 1,9, тоді такий автомобіль в Європі 3 тисячі євро, а його розмитнення майже 2000 євро. І ну, тут активісти через це не незадоволені. Чому не задоволені? Тому що більшість людей, які приїхали під Верховну Раду, які протестували цими днями, дійсно це люди, які власники старих автомобілів, дуже старих, 2000 рік, 2003, 2005. І Мало там автомобілів 2010-2011 року. Тому що ну вони дорожчі. вони дорожчі в обслуговуванні, Є багато на це просто звичайних матеріальних фінансових пояснень. Знаєте, не буду ще сильно розбиратися як експерт в цих питаннях, про двигуни, про акцизи, все розповідати. Ну, це не потрібно, тому що ну, не та ситуація. Вже все пояснили, вже всі розібралися, скільки там це буде вартувати. Я вам навів дві цифри, вони показові. Я хочу розповісти про, знаєте, про таку суть усієї всієї ситуації, що Е, Знаєте, вимагали законопроект, його прийняли. Я пам'ятаю в першому читанні, коли прийняли цей самий, цей самий законопроект. Авто Євросила визнала це як велику перемогу. Потім вони приїхали і сказали, що ні, це є погано. І вчора вони не добилися того, аби якісь їхні поправки, їхні думки були враховані, і Рада прийняла такий законопроект, який їх не влаштував. Чому не влаштував? Вони хочуть ще менші акцизи, ще менше розмитнення. Дивіться, якщо абстрагуватися від цієї ситуації і сказати, як би мало би бути нормально. Мало би бути так: податки оці мали б бути хорошими. От закон насправді, на мою суб'єктивну думку, хороший. Хороший, якщо абстрагуватися від ситуації в країні, і обстаргуватися від того, що ми найбідніша країна в Європі. Абстрагувати від того, що в нас є євробляховий колапс. У нас понад мільйон цих автомобілів. Тому що чесно, забили. От забила влада на, на ці автомобілі з 2014-2015 року дозволила завести понад мільйон цих автомобілів. І ну і зараз це вже загрожує і транспортним колапсом, і екологічним. І відтепер, знаєте, дуже багато стається аварій, не лише через воно, що це є євробляхи і люди на єврономерах, але статистично вони потрапляють частіше в аварії. І найгірше в цій ситуації мій страх, в чому я кажу, що це погано, тому що ці машини не зареєстровані офіційно на власників в Україні водіїв. Вони зареєстровані на якихось іноземців. І вибували випадки, що просто автівку кидали і втікали. Ось це страшно. Мені, як звичайному громадянину, як в принципі, як людина, яка часто сідає за кермо, мені ось це є страшно. Тепер щодо знаєте, якоїсь такої соціальної напруги через це питання. Очевидно, що є величезна частина людей, які хочуть цього дешевого розмитнення через те, що ну немає грошей. Ми живемо реально. От МВФ, наші великі партнери, які нібито нам допомагають. В принципі, за три роки наша співпраця з ними довела до того, що ми стали найбіднішою країною в Європі. І де в цих людей мають бути, от де ми маємо назбирати грошей на якісь нові дорогі автівки? Ну не можемо це зібрати. Ну нема того. Ми хочемо щось купити і їздити. Але ну от. і ми маємо зараз ситуацію, що просто от, людей заганяють в якісь протистояння. Звичайних українців, пересічних знову. От ви просто додумайтесь до того. Нас на якомусь звичайному полі доганяють до того, що євробляхери виступають проти українських бляхерів. Та? Виходить, що так. Одні кажуть, що ні, ми не будемо платити, ми хочемо їздити на цих дешевих автівках. І інші кажуть, а блін, а ми ж заплатили, чого ви не можете заплатити. І ситуація в тому, що це все наслідок 27-річної. Роботи осієї влади. Тих людей, які постійно в владі міняються, і одні ті самі люди. Ніхто за 27 років не вклав гроші в український автопром. Хоча перспективи є, товариство, наші заводи роблять електрику, наприклад, ви здивуєтесь, до шкоди, до Volkswagen, навіть до Феррарі. Є такі випадки в нас в країні? Так, ми складаємо ті самі шкоди на Закарпатті. Але чомусь за останні 10 років. Складання взагалі, автівок в Україні знизилось у 40 разів. Чому так сталося? Ну, Скажіть, тому що в нас дуже хороша влада. У нас, я дуже часто люблю послухати гройсмена, які кажуть, ми відновлюємо економіку, ми будуємо, налагоджуємо автопром, а потім дивишся цифри, і типу, от, на 40 разів зменшилось виготовлення автомобілів. Заводи стоять, нічого не роблять. І зараз от, це все насправді є результат от влади. Яка 27 років керувала країни. І от коли почався проблема з євробляхами, саме у 2014 році, пішла нова влада. Вони мали величезний вотум довіри, величезний. Ми всім довіряли після Майдану. Ми просто ну, чекали когось вибуху, там і знали, що буде важко. Але це важко затягнулося по цей день. І знаєте, світла в кінці тунелю не видно, а нам обіцяють, що буде краще. Ви тільки заплатіть ще більше податків, ви тільки заплатіть ще більші тарифи. Ви просто ще заплатіть. Ви платіть, ми з вами платіть. А ми, друзі, вам побудуємо класну країну. І ми віримо, знаєте, і сьогодні в нас є проблема з євробляхами. Та вона неоднозначна, її треба якось було вирішити, а її якось треба було вирішити по-державницьки. Я особисто свою думку якось сказав би: ну, я противник євроблях. Я хотів би, щоб в нас в країні здали всі автомобілі на українських номерах. Коли вступимо в Євросоюз, ось тоді так. Буде в нас єдиний номерний знак. Але я прихильник того, щоб людям дали можливість завести автомобіль за нормальною ціною, або купити тут за нормальною ціною. А в цій ситуації головне, влада, влада має б створити людям умови, завдяки яким вони могли б заробити тут і купити як і дешевий автомобіль, хто менше заробляє, так і дорогий автомобіль, і мати на це можливість. Можливість піти на нормальну роботу, отримати нормальну соціальну страхівку. Піти нормальну лікарню, віддати дітей до хорошої школи і мати на це все гроші. Ви зараз скажете, знаєте, я навіть, скажу чесно, я прихильник того, що ну от кожен може сам досягти якихось успіхів. І так це є. Хтось працює, хтось це робить і досягає. Але коли в нас є влада, є держава, от вони відсторонюються від цього. А це вже неправильно. Ми живемо трішки не в тому суспільстві, не в тому світі. І ми можемо говорити про те, що будемо ставити податки як в Європі, лише тоді, коли ми досягнемо рівня життя, як в Європі. І тоді нам влада зможе нав'язати і податки, і тарифи, і щось інше. Перед тим, знаєте, перед тим, як щось забрати, ну, потрібно людині щось дати. Бартер, соціальний. От ж на ринок ви приходите, щось купуєте, вам безкоштовно не дадуть там, шмат м'яса, ви мусите дати гроші. От зараз влада нам забирає гроші, а шмат м'яса не дає, вибачте, за таке порівняння, але якось воно так виглядає. Друзі, давайте будемо мудрими, будемо якось розуміти одне одну ці ситуації, і скоро виберемо. Ну, я це говорю напевно, чи не в кожній програмі, але давайте думати про те, кого ми оберемо.